Шановні підписники і глядачі нашого каналу, ми маємо змогу викладати наші відео і займатися музикою завдяки Збройним силам України. Ми хочемо подякувати нашим героям, які захищають нашу державу і звільнюють українські території від російського окупанта. Ми дякуємо всім, хто допомагає виборювати нашу незалежність. Війна триває, і ми завжди будемо пам'ятати, якою ціною виборюється наша свобода. Разом ми переможемо. Слава Україні! Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в американському домі. І що ми тут робимо? Ми святкуємо The 4th of July, тобто День Незалежності Америки. Наші друзі і добрі партнери з американського дому запросили нас сюди, адже ми тут з Cardinal Birds не один раз грали. Так само я приймав участь у тому, що був учасником інкубатора від американського дому. Це програма, в якій виховувались там нові таланти, скажімо так. І приїздили музиканти з Америки, з якими ми тут працювали над нашими піснями. І, до речі, одну з цих пісень ми все ж таки з хлопцями записали. Вона називається «I'm sorry». Ми випустимо її в двох версіях. Це оригінальна рок-композиція, а друга – це буде треп-версія. Тож, я думаю, ви вже скоро їх почуєте. В американському домі сьогодні ми п'ємо з американських стаканчиків, їли бургери, хот-доги і усіляку американську їжу. Всім привіт, друзі! Також на святкуванні я разом з Дімою п'ю у такому чудовому стаканчику, як в американських фільмах. Ви, напевно, такі бачили. Так от, тут справжня Америка. Колись, десь в 2018 році, я так само тут виступав з колективом маршових барабанщиків. Ми проводили тут майстер-клас. Це, здається, тут якраз ви виступали саме на День Незалежності Америки. Так, це було у 2018 році. І маршові барабани, вони більш популярні і в Америці, і тому ми це показуємо також, що у нас є таке в Україні. Сьогодні американський дім влаштував вечірку з приводу Дня Незалежності Америки, і ця вечірка, вона в стилі 80-х-90-х, і тут роблять фотографії на полароїд. Ми так само вдягнулися, як справжні американці. Максим – це тінейджер, який грає за футбольну команду, грає в панк-рок-гурті, тобто справжній American boy. До речі, зараз ми знаходимося в галереї американського дому, і саме тут я колись проводив свої лекції, які були присвячені музикантам, рок-музикантам з українським корінням. Тут стояв у мене стіл, тут і тут стояв, був екран, і я розповідав про тих музикантів, про Боба Ділана, про Тоні Левіна, Волі Палмера, Лені Кравіца. Це американські музиканти відомі, які мають українське коріння. Зараз ви бачите тут виставка, і ця виставка присвячена «A Home We Are Built» називається. І дизайнери, ілюстратори зробили ось такі класні картини. Ось така от прекрасна галерея. Поїхали далі. На столі ви бачите американську атрибутику, з якою можна зробити фото. Ви знаєте, що це і звідки це? Так у нас є. А, це все отак. Ну, зараз я не зможу однією рукою це зробити. До речі, дуже круто зробили. Пропорції американські є. І що у нас тут є? Стінка з фотками з полароїду. І ми з Дімою сьогодні сфотографувались, нас сюди повісили, і фотка вже проявилась. Тож давай, ну давай поближче подивимося. А ось ми, я знайшов. А ось і наша фотографія. Це ми з Максимом, і фотографія виглядає наче так. Знаєте, в стилі 90-х в Україні, наче ми стоїмо десь на балконі, на перекурі, під час якогось класного бухача. Ось така атмосфера. Ви чуєте, музика, грає усілякий хіп-хопчик саме 80-х і 90-х років. Максим п'є свій лимонад, танцює. Коротше, ось така тут атмосфера. Поїхали далі, покажу. У нас зараз грає діджей, прикольну музичку, таку в стилі прям. Я не знаю, чи мене чутно, тут все проводилось. Було багато людей, грала дівчина на гітарі, дуже красиво заспівала. Фудкорти, тут можна перекусити справжнім американським бургером і насолодитись дуже смачною камбучою з кавуна. До речі,
запису записував барабани для одного київського гурту. Я був залізом, я так вдягнутий сьогодні не дуже презентабельно, як для такої класної події. Ти тінейджер. Але було дуже жарко сьогодні, і я вирішив вдягнутися так, тому що я ще й на студії записував дві пісні. Дивіться, такі от американські шкафчики є. Я був сьогодні з тарілками з залізом, і от в 30-му номері я їх поклав тут. Все дуже зручно. Виглядає все, наче як в американській школі. Йдемо на вулицю. Так, да, ми розкажемо, що ми там ще грали. Друзі, до речі, тут на території американського дому ми з Cardinal Birds грали, я думаю, двічі чи тричі, я не пам'ятаю. Ми сюди вставимо фрагмент нашого виступу. Ми грали тут, я пам'ятаю, пісню Kiss, називається Detroit Rock City. Одна з наших найулюбленіших пісень Kiss. Тобто зараз, бачите, така дощова погода в столиці, але це не заважає далі святкувати людям. День Незалежності Америки. Так само фудкорди перебрались на вулицю, тому що дощ вже пройшов, трохи прояснюється, і ми продовжуємо веселитись на вулиці. Ось тут, саме тут, да. Стояла сцена, імпровізована сцена. І тут ми виступали, а ще, коли не було війни, то була відкрита та частина американського дому, і ми туди ходили, і там було велике святкування, було дуже багато людей. Сьогодні така дуже маленька за розмірами компанія зібралась в американському домі, адже все ж таки війна, і сюди прийшли люди лише за запрошеннями. І ми, як ті люди, які тут виступали, нас запросили. А тепер я трохи розкажу вам, що далі гурт Cardinal Birds планує випускати, коли це буде. Наразі концертів в Києві не дуже багато, і ми більше вдарилися в написання музики. Як ви знаєте, кожен наш пост в соцмережах про те, як ми пишемо нові демо. У нас вже є десь 15, якщо я не помиляюсь, демок, і ми над ними дуже серйозно працюємо. Хочемо зробити велику базу і вибрати із 30 демок 12, щоб кожен місяць випускати нову музику. Ми плануємо зробити так, щоб кожного місяця виходила нова пісня. Це як Red Hot Chili Peppers. Вони записують 30-40 пісень в студії, а потім вибирають 10 найкращих і випускають суперальбом. Так, так само і Cardinal Birds буде робити, як Red Hot Chili Peppers. Так працюють справжні професіонали. Ми професіонали? Звичайно. Люди, напишіть нам в коментарях, чи ми професіонали. Хочемо також подякувати всім нашим американським друзям, всім американцям, які допомагають нам в цій війні, правительству Америки за те, що вони дають нам касетні боєприпаси і допомогу військову, волонтерську допомогу. Тож, друзі, ваша допомога для нас дуже важлива і дуже важлива для перемоги України в цій війні проти Росії. Ми мріємо після того, як ми переможемо, Україна переможе, приїхати до Америки і зіграти своє шоу. Багато наших підписників, які проживають в Америці, дуже просять нас приїхати. І як тільки видасться така нагода, ми одразу їдемо в тур до Америки. Cheers! І якщо ви хочете вийти на вулицю, а на вулиці йде дощ, тут у нас розташовані спеціальні парасолі. Можете взяти і пройтись, подихати свіжим повітрям. Клас. Йдемо в американський дім. Заходимо. Оля, закохані серця, навіки заживу. На вухо прошепочеш, це наша доля. Бачу, як... До речі, цю пісню співають футбольні фанати «Динамо Київ» на стадіоні. Тому я знаю цю пісню. Макс любив ходити на стадіон раніше, на фан-зону, і зазвичай співав там цю пісню. Тому, Макс... Так, давай приспів. Давай, а Макс тільки приспів знає. Ти на тільки ти, бої, бо твоя правда, чиста вода, то є пристрая вода сих. При вході в американський дім нам видали отакі от прекрасні бланки. Тут треба відмітити те, що ми сьогодні робили. Наприклад, насолоджувалися BBQ, потім насолоджувалися діджей-сетом, розмовляли з трьома людьми, яких вперше бачимо. Так, ми розмовляли. Тому ми беремо наліпку, тільки я не знаю, яку саме, чи будь-яку. Да? Тобто, зараз я спробую це зробити прямо в ефірі. Є. Значить, ми поспілкувалися з трьома людьми.
і сюди отак от наклеїли. Сподіваюсь, це правильно я роблю. Ну, да. Так, ну, так думаю, що ми сьогодні ще робили? Насолоджувалися діджей-сетом. Насолоджувався Макс діджей-сетом і да. Співав «Червону руту». Так, да, тут є щось про спів. Є, далі давайте отаку, ні, давайте зірочку. Що ще було? Бургери дуже смачні. Дякуємо тим, хто готував. Це було неймовірно. Торт дуже смачний. Зараз ми ще покажемо. Всім дякуємо за друге підборіддя. Так, наклеїмо. BBQ. Трохи зірочка скукожилась, ну нічого. Так, зробили фото на полароїд, виходить? Зробили, так. Зробили? І ви вже бачили в нашому возі. Клеїмо фото на полароїд. Є. Так, допомагай, Ді. Що ми ще зробили? Так, дивись, що ми з'їли шматок торту. Їли. Так, де їли шматок торту. Ще зірочку. Чи різні, я не знаю. Ну, давайте. Це велика вже зірочка буде. Не забули паспорт. Так само. Ми не забували паспорт. Боже, да, що тому що ми тут. Без паспорта сюди не пустять. Є. Да. Yeah. Ну і а все інше треба ще зробити. Да. Багато чого не зробили, і тому ще трохи часу пішли до роботи. Ми знову біля шкафчиків в американській школі, збираємось додому, тому що вже пізно, і американський дім подарував нам ось такі крутезні шопери. А в цих шоперах, давайте подивимось, що. Що ж там? Що? Бачите, ось така листівка дуже прикольна. Зараз її відкриємо. З побажаннями. Ось такий записничок від America House. Якраз нам для студійної роботи це те, що потрібно. Супер. Для текстів можна. Ну і звичайно, ми з Максом забрали нашу фотку на камеру Fujifilm, на якій ми, наче дві ханиги, на балконі з 90-х палимо цигарки і йдемо пити горілку. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся, слухайте наші пісні. Дякуємо американському дому і дякуємо всім американцям, хто підтримує Україну в цій війні проти російських окупантів. Ось, друзі, йду з американського дому додому, бачите, ось. І що лунає на вулиці? Це сигнал повітряної тривоги. Саме зараз, поки Київ лягатиме спати, російські окупанти починають знову терористичні дії проти українського народу. Ви чуєте, як зараз звучить сирена? І ми швиденько йдемо в метро, тому що це дуже небезпечно знаходитись зараз на вулиці. Всім дякуємо, що дивитесь, і дякуємо, що донатите українській армії і допомагаєте нам перемогти цих терористів. Це наслідки влучання російських ракет по цивільним будівлям в Києві. Ми з Дімою попрощалися, Діма мав сідати на автобус свій, я на тролейбус свій, але знову йобана русня. Злетів міг, тривога. І ми зустрілись знову з Дімою і їдемо на метро, тому що метро працює на деяких гілках. І так будемо добиратись трохи довше додому.